Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій. У міському яхт-клубі, стрибнувши з пірсу, потонула дівчинка-підліток. Тіло шукали 1,5 години. Із цього пірсу дівчинка 2003 року народження разом із другом, тримаючись за руки, стрибнули у воду. Коли хлопець зрозумів, що починає тонути, відпустив дівчину та виплив на берег. Дівчинка не випірнула. Об 11:19 на спецномер 101 повідомили, в міському яхт-клубі з пірсу стрибнула дівчина та не випірнула. На місце були направлені рятувальники, водолази, поліція та швидка допомога. По прибуттю з'ясувалось, що начебто дівчина казала про те, що вона не вміє плавати, але все-таки підійшла до краю цього пірсу і наважилась стрибнути у воду. Люди, які зразу зателефонували за екстреним номером 101, повідомили, що декілька рухів вони бачили у воді, потім вона зразу пішла на дно. Рятувальники на двох човнах провели обстеження акваторії та травлення дна. О 12:10 водолази знайшли тіло дівчини майже в тому місці, де вона пірнала. Коли винесли тіло загиблої дівчини на берег, то медики оглянули і констатували смерть. Інших тілесних ушкоджень, а саме травму голови, які, ймовірно, вона могла отримати при пірнанні, виявлено не було. Для встановлення причини смерті тіло загиблої направлено на проведення судово-медичної експертизи. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як вимагає процедура в подібних випадках, з поміткою «нещасний випадок». На пляж дівчина прийшла із родиною. Батьки дівчини мешкають в мікрорайоні Ялти Заводського району міста Миколаєва. Правоохоронці встановили особу загиблої дівчини. Нею виявилась місцева мешканка 2003 року народження. На допомогу дівчині намагався прийти тільки підліток, який пірнав разом із нею. Дорослі викликали рятувальників. Він намагався оказати їй допомогу через те, що коли з його слів, коли дівчина пірнула з пірсу, то вона одразу почала тонути. Він намагався дістати її з води, але в нього це не вдалося. І тоді вони викликали вже бригаду ДСНС та інші спецслужби. Тобто дорослі на допомогу не прийшли? Ні. З початку літа на Миколаївщині у водоймах загинуло четверо підлітків віком від 14 до 19 років. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві від спеки люди рятуються на пляжах. Традиційно це намив, чайка та стрілка. Про те, чи безпечні вони, дізнаєтесь далі. Тетяна Дранікова з сім'єю відпочиває на пляжу «Стрілка». Прийшли позагорати. Прийшли позасмагати, тому що близько, біля будинку. З дитиною можна на сонечко. Ми не купаємося, не знаю, брудна вода дуже. На море поїдемо, будемо купатися. Проте саме тут спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру виявили перевищення кишкової палички в 50 разів. На сьогоднішній день ми реєструємо індекс лактозопозитивної кишкової палички понад 240 тисяч при нормі 5 тисяч, тобто 50 разів перевищення. В першу чергу це пов'язано, як ми вважаємо, за той витік фекально-господарських побутових вод, які відбулися раніше, і у зв'язку з погодними умовами дещо вода не встигла вийти до моря. От, тому, якщо не буде нічого подальшому траплятися, то ми сподіваємося, що до кінця цього тижня показники вже там будуть в нормі. Поки спеціалісти радять миколаївцям утриматись від купання на стрілці. Не купатися. Забороняти ми не можемо. Це є, ну, скажімо так, обмежувальні заходи. Ми можемо тільки сказати, що в цій воді такий показник, що ця вода є небезпечна для вашого здоров'я. Тому ми не радимо купатися саме в цих місцях, там, де лактозопозитивна кишкова паличка перевищує показники. Наслідки будь-які, починаючи від кишкових захворювань, враження шкіри, враження слизових оболонок. Лактозопозитивна кишкова паличка – то є показник загального забруднення, мікробного забруднення води. Показник на пляжах «Чайка» та «Намив» у нормі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.